Ой, я забула доказати. Це швидко буде. Коротше, ми тоді з подругою говорили про теж удари, все таке. Теж про це говорили, коли я вдарилась. Клас, все бай. Не баю, я забула сказати. Я не зроблю опитування. Навіть чи він пише, чи ні. Якщо будуть коментарі відкриті, пишіть в коментарях. Підскажіть мені. Хто знає Мілскела. По-російськи чи по-українськи вообще не важно. Я зможу прочитати. Через перекладача в Ютубі. Я просто ненавиджу, коли якісь відео, типа YouTube Shorts, озвучує і. Я тут напишу якесь любе англійське слово, і це буде прикладом. Типа. Це буде починатися на самому початку. Переробимо. Все, уже точно бай. Я нам поставлю, все точно бай.